Прем'єрний показ документального фільму військового кореспондента Віктора Грома «Крим. Оточені зрадою» пройшов в Одеській кіностудії імені Олександра Довженка. Захід відкрили військовослужбовці оркестру Центру військового мистецтва ВМС Збройних сил України, де вперше прозвучав гімн морської піхоти. Детальніше Ріана Алієва. Стрічка «Крим. Оточені зрадою» – це фільм про запеклий опір військовослужбовців 36-ї бригади берегової оборони російським окупантам в Криму. Ці події відбувалися 2014-го у Перевальному. В стрічку увійшли документальні кадри та ексклюзивні інтерв'ю очевидців та учасників тих подій. Серед них генерал-майор Ігор Воронченко. Він згадує найемоційніший момент, коли стало зрозуміло – Крим захоплюють. Після того почав вже схватувати ці всі масштаби. Ну і коли вже прилетіли і вертольоти з материкової частини, там вже було ясно, що тут вже зосередження дуже велике угруповання і будуть проводитися певні дії до бойових дій включно. Блокування військової частини зеленими чоловічками, перешіптування зрадників, опір тих, хто залишився вірним присязі. Все це своїми очима й камерою бачив Віктор Гром. На нього тисли, йому погрожували, але він робив свою справу. Сказали, що ти прекращай знімати, в тебе ж сім'я в Сімферополі, тобою вже цікавиться місцева самооборона. Ось, і тоді до мене зателефонували волонтери, тому що хлопці заказували бінти, обезболюючі, тому що думали, що буде бій. Ось, і питаються, що в тебе сталося, чому ти не такий, як завжди. Я кажу, так в мене сім'я в Сімферополі, тут вже йдуть погрози. І на наступний день татари приїхали, забрали мою сім'ю, вивезли на Чонгар. Ось, і тоді вже можна було видихати. Після перегляду стрічки глядачі, які прийшли на прем'єру, аплодували стоячи. Якщо є полковник Кузай, вийдіть, будь ласка, також. Після прем'єри в Одесі стрічку автори мають намір показати в Маріуполі та Харкові, а з травня повезуть її в Європу. Фільм вже переклали англійською мовою. Заплановані роботи над французькою та німецькою версіями. Ріана Алієва, Заман, АТР.